Підняття тарифів – кроки непопулярні, але вкрай необхідні, зазначила міський голова Роксолана Джура. Життя міста, його добробут має бути пріоритетом, незважаючи на політичну волю. Перш за все, як вважає, у кожного депутата є зобов'язання перед людьми. Ті тарифи, які ми передбачили, ми їх вистраждали, скажімо так, тут, на депутатських комісіях, на погоджувальних радах. Бо ви знаєте, що є заклики до міських голів, і Гройсман збирав всіх міських голів, обласних центрів, де чітко сказав, не хочете піднімати тарифи, закладайте в бюджеті пару мільйонів і відшкодовуйте гроші. На відшкодування коштів міська рада мала б знайти додаткових 5 мільйонів гривень. Такої додаткової суми у бюджеті міста, звісно ж, немає. Тому зростання тарифів буде. Правда, воно у порівнянні з іншими містами є найменшим. Ціна одного куба гарячої води для населення зросте близько на 3,5 гривні і становитиме 18 гривень 30 копійок. А за один метр квадратний опалювальної площі доведеться сплачувати 10 гривень 58 копійок. Тарифи у місті не піднімалися ще з 2011 року. Тому такі кроки продиктовані самим часом та є економічно обґрунтовані. Голова міста закликала депутатів підтримати це рішення. Тому я хочу, щоб ви підтримали наш тариф, щоб кошти пішли сюди, і ми мали за що завтра купити трубу, щоб ми мали за що завтра поміняти кран, щоб ми мали за що завтра лампочку вкрутити в місті, бо тарифи не піднімалися з 2011 року. В середньому, в цілому, виходить 382 гривні за одну гігакалорію для населення. В Франківську 1100 гривень за одну гігакалорію. В Галичі 1200. Та моніторили. Сьогодні міська рада веде переговори з компанією ДТЕКС щодо встановлення тарифів на постачання теплової енергії. Конструктивного рішення, яке б задовільнило обидві сторони, як розповіла пані Роксолана, наразі знайти не змогли. Компанія прагне перейти на прямі договори, тобто постачати теплову енергію до будинків за власними тарифами та безпосередньо отримувати оплату від людей, залишаючи у міському бюджеті обумовлену суму на обслуговування тепломережі. Голова ж вважає, що компанія ДТЕК мала б взяти на себе зобов'язання обслуговувати всю міську та внутрішньобудинкову тепломережу. Останні поки на таке не погоджуються. Під час обговорення тарифного питання депутати від фракції «Батьківщина» це рішення не підтримали. Ігор Дашевич, депутат Бурштинської міської ради від фракції «Батьківщина», пояснив, що за підняття тарифів голосуватимуть тільки тоді, коли буде дотаційна фінансова гарантія з державного бюджету. Ми на фракції прийняли рішення, буде, коли ми від держави отримаємо дотаційну якусь форму грошову, і тоді ми будемо підтримувати любу пропозицію, яка нам встановить НКРЕ. А поки що ми не маємо ніякої від дотації чи якихось інформаційних документів, що держава буде дотувати ту незахищену частину населення, ми рахуємо, що буде правильніше заморозити зараз всі підняття і тоді піднімати тарифи відповідно до дотації населення. Тарифне затишчя протягом 5 років у місті наростило перед компанією ДТЕК чималий борг, адже підприємство «Житловек», яке надає послуги з водопостачання та опалення, працювало у такий спосіб збитково. Депутат міської ради від фракції «Воля» Ігор Дулик вважає, що підняття тарифів є неминучим, інакше вже завтра у комунальній сфері міста працювати буде нікому. Тарифи підняли не суттєво, але мусили підняти, бо інакше «Житловек» не виживе і так має борги. Ця ініціатива пішла від Бурштинської ТЕС, яка вже їм нараховує від нового року борги, а люди ще платять по-старому. Так, щоб трохи витягнути з боргової ями «Житловек», ми такої підтримали, наша фракція «Воля» підтримала нові тарифи. Попри словесні баталії, рішення про підняття тарифів було прийнято більшістю депутатських голосів. І вже з 15 серпня бурштинці свої комунальні витрати рахуватимуть за новими цінами. Надія Полєва, Степан Кропольницький, новини телеканал «Раї».